Друзі, привіт! Сьогодні до вас прийшов з дуже хорошою новиною, я би так сказав, супер новиною для всіх біженців, що зараз знаходяться в Європейському Союзі. Як ви вже, мабуть, встигли побачити заголовку цього відео, Європейська комісія прийняла рішення продовжити ще на один рік дію директиви тимчасового захисту для всіх українських біженців. Про це сьогодні поговоримо докладніше, тож сідайте позручніше. Підтримуємо це відео своїми лайками, це дуже потрібно для розширення цього відео. І ми починаємо. Тож, як пишуть головні новини, Європейська комісія прийняла рішення продовжити ще на один рік дію директиви тимчасового захисту, яка надає українцям, змушеним залишити країну через війну, яку веде Росія, низку прав, зокрема на роботу, житло, освіту, медичну допомогу. Про це у понеділок, 10 жовтня, у Брюсселі повідомила Європейський комісар з питань внутрішніх справ Ілва Йоханссон. Я її зараз процитую. «Сьогодні вранці ми прокинулися, почувши, як падають бомби на Київ, Одесу, Львів та інші міста. Це лише демонструє, наскільки важливо продовжувати надавати підтримку Україні та демонструвати солідарність із українцями. Сьогодні ми говоримо про підтримку ЄС, яку ми надаємо українським біженцям як у ЄС і тим, хто хотів би повернутися додому. Тому сьогодні маю два оголошення. Я хочу оголосити, що директива про тимчасовий захист продовжена до березня 2024 року по всій Європі, по всьому Європейському Союзу. Те, що ми побачили сьогодні вранці, також дає змогу чітко зрозуміти, що ми продовжуватимемо вітати всіх, кому доведеться їхати до ЄС», – анонсувала єврокомісар. Друге оголошення Йоханссон зробила для тих українців, які планують повернутися додому до тривалого часу. Як ми бачимо, сьогодні ситуація у сфері безпеки залишається дуже невизначеною. Ми бачили серйозний прогрес на полі бою з боку українців, що нас надихає, і може бути ще однією причиною, чому зараз путінський режим безпорадно кидає бомби на Україну. Коли ви вирішите поїхати в Україну, а потім ситуація несподівано зміниться, і вам знову доведеться виїжджати з країни, ЄС завжди вас ухвалить і продовжить захищати, окреслила єврокомісар суть другого рішення. Вона пояснила, що відповідно до правил у разі повернення біженців з ЄС на тривалий період статус біженця втрачає чинність, як це було раніше. І формально на вас більше дія директиви не поширюється, і ви повинні вийти з реєстру директиви про тимчасовий захист. Але багато хто з біженців бояться вийти з реєстру, бо їм, можливо, знову доведеться тікати. І ми це розуміємо. Тому ми вирішили, що вам не потрібно виходити з реєстру, ви можете залишити за собою документи про тимчасовий захист, які ви отримали. Все, що ви повинні зробити, так це повідомити національні або місцеві органи влади за місцем знаходження, що ви повертаєтеся в Україну. Але вам не потрібно віддавати вашу картку, і ви можете залишити з собою реєстрацію, повідомила Йоханссон. Тобто, іншими словами, тепер всі ці питання вирішуватимуть місцеві органи тієї країни, де ви знаходитеся на даний момент, буде це Німеччина, Чехія, Польща і так далі. Детальних варіантів, як це буде робитися, поки що немає, тому що тимчасовий захист ще діє в цих країнах, в яких ви знаходитеся до 31 березня 2023 року. Я думаю, що ближче вже до цієї дати будуть з'являтися всі інформаційні шаблони, як правильно це робити, як це треба використовувати в тому чи іншому випадку, якщо ви виїжджаєте з тієї чи іншої країни. Також єврокомісар нагадав, що спочатку вторгнення ЄС надав захист усім, хто їде до ЄС, активізувавши в березні 2022 року дію директиви про тимчасовий захист. Сьогодні 4 мільйони осіб перебувають під парасолькою цієї директиви, що дає можливість надавати підтримку у пошуку житла, охорони здоров'я та можливість вийти на ринок праці, констатувала єврокомісар. Крім того, Європейська комісія анонсувала запуск проєкту «Пул талантів», який спрямований на те, щоб надати українцям, які перебувають зараз у ЄС, найкращий доступ до ринку праці. Нещодавнє опитування показало, що понад 370 тисяч осіб були зареєстровані як ті, хто отримав роботу в 15 державах-членах. У серпні 250 тисяч осіб були офіційно зареєстровані як ті, хто шукає роботу в 18 державах-членах. Вивчити мову та знайти роботу – це найкращий шлях інтегруватися до Європи. Друзі, ось таке ось оголошення. Це дуже важливе оголошення для всіх тих, хто задавався питанням, що робити, коли в мене закінчиться тимчасовий захист. Ось вам відповідь, його будуть продовжувати. Це дуже круто, це дуже важливо.
що Європейський Союз підтримує Україну і підтримує таким чином цих біженців, які зараз знаходяться в Європі. Ще раз повторюсь, вся інформація, як все це буде робитися детальніше, буде з'являтися вже тоді, коли буде підходити ця дата. За цією інформацією я також буду слідкувати, тож не забувайте підписуватися на наш канал, підтримувати це та інші відео своїми лайками та репостами. Це дуже важливо у просуванні та поширюванні цієї інформації між вами, між всіми глядачами, кого цікавить тема біженства в Європі. Так що, друзі, сподіваюсь, вас порадував цією новиною. Не забувайте підтримувати наш канал. Також є в нас опція «Дякую», якщо хто не знає, що це таке. Це програма, яку YouTube розробив спеціально для авторів. Якщо у нього є якісь палкі прихильники, які хочуть не просто поставити лайк, а ще й підтримати матеріально, то можете, будь ласка, донатити, хто скільки хоче. Переходьте і надсилайте своє дякую автору. Я нагадаю, що всі кошти з монетизації на Ютубі я відправляю на ЗСУ. Зараз я збираю кошти для нашого товариша, який знаходиться на кордоні Сумської області. Збирають хлопці на пікап. Зібрано вже більше 150 тисяч гривень. Залишилось ще 100 тисяч гривень, тож збираю ці кошти та надсилаю все їм. Хто має змогу долучитися до цього збору, номера рахунків знайдете під відео. Тож долучаємося та закриваємо цей збір. Ну що, друзі, в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося з вами в інших випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.